Всім доброго вечора. Мережа захисту національних інтересів АНС «Мурахи» рада вітати сьогоднішніх наших учасників циклу семінарів, присвячених якраз органам місцевого самоврядування. Для нас надзвичайно важливим якраз цей такий просвітницько-навчальний проект для того, щоб обрані депутати місцевих рад, а вже було 100 днів з часу виборів 25 жовтня, і якраз дуже важливо, щоб ті, за кого ми голосували, а мережа захисту національних інтересів АНС якраз доклала зусиль і підтримувала гідних. Ми об'їздили більше 20 різних міст, регіонів, різні області, підтримували тих людей, які справами довели, що вони дійсно хочуть змінювати свої громади на краще, мають досвід, мають команди, мають бачення. І сьогодні, це вже не перший цикл наших семінарів навчальних, і сьогодні я рада представити якраз нашого поважного спікера, який це мер міста Чортків, міський голова міста Чортків, Тернопільська область. І сьогодні він поділиться своїм досвідом, тому що саме пана Володимира було переобрано на виборах в 25 жовтня 2020 року. От і сьогоднішня тема якраз його такої лекції чи обміну досвідом, я думаю, що це дуже корисно для всіх, практичні кейси успішного місцевого самоврядування. Ми здійснюємо це в рамках проєкту «Адвокати спільнот», підтримані European Endowment for Democracy, Фонду боротьби за демократію. Ну і найголовніше, сьогодні буде послухати пана Володимира, яким я щиро захоплююся, і я б насправді хотіла, щоб такі, як Володимир Шматько, потрапили до парламенту 10-го скликання. Я знаю, що і пригадую, як ми підтримували від сили людей Володимира на дострокових виборах 2019 року, але так доля склалася, що пан Володимир переобраний ще раз. Люди довірили вам Чортків, і я знаю, що у вас багато планів. Якщо ви можете сьогодні коротко розповісти про ваш перший раз, коли вас обрали, що вдалося зробити, чому ви вирішили повторити історію успіху, от як вам це давалося, над чим ви зараз працюєте. Ну і найголовніше, що нас дивиться багато різних людей з різних областей, тому що ми просуваємо якраз реформу децентралізації, і для нас надзвичайно важливим якраз є обмін кращими практиками. Також хочу нагадати, що як ми, мережа захисту національних інтересів, докладаємо зусиль, щоб допомогти представникам місцевого самоврядування налагодити співпрацю також із Європейським Союзом. Робили для цього окремий форум, будемо продовжувати. Отож, пане Володимир, сьогодні, як в рамках цього семінару, практичні кейси успішного місцевого самоврядування, поділіться вашим досвідом, тому що мені приємно читати ваш Фейсбук. Ви не цураєтесь ніякої роботи, у вас дуже класні і комунікації, спілкування з людьми, живе, відчувається, що ви вмієте від того, щоб в Києві активно просувати інтереси мешканців Чорткова, так і з міжнародними партнерами. Я бачила, як ви спілкуєтеся з європарламентарями, шукаєте нові партнерства, зокрема міста-побратими. Отож, крім таких от прекрасних речей, ще й розкажіть про ті складнощі, які бувають в голів місцевих міст. Отож, будь ласка, питання у нас ми записуємо в чаті або будуть ставити якраз наші учасники. От, і тому ми в прямому ефірі. Будь ласка, пане Володимире, слухаємо з задоволенням, ставимо питання, обмінюємося досвідом і робимо все для того, щоб кращі практики популяризувались, а кращі гідні люди, маючи досвід місцевого самоврядування, потім потрапляли в Верховну Раду, як справді досвідчені і які розуміють місцеве самоврядування. Отож, будь ласка, зараз вам слово. Пані Ганно і всім, хто дивиться цей ефір, доброго вечора і доброго здоров'я. Чи достатньо чути мій голос? Дякую. Дякую. Ну, я дуже дякую за це представлення. Чути такі слова від Ганни Гопко для мене велика честь. Я не знаю, що тут можна доповнити. В принципі, ви розказали більше, ніж я хотів. І нічого особливого тут немає.
ці речі, це, я думаю, є обов'язком кожного українця, незалежно від посади, в житті керуватися такою чеснотою, чи як рисою характеру, як відповідальність на кожному кроці твого життя, і тоді все окей. І ти чи будеш щасливим, чи щасливою, і все тебе вийде. Ну, я дякую, що сьогодні в цій сесії, в цьому ефірі, маю за честь представляти нашу громаду, місто Чортків і Чортківську об'єднану громаду, територіальну громаду. Нагадаю всім, що це Тернопільщина, містечко, в якому живе 30 тисяч людей, а в громаді зараз нас 38 тисяч людей. Зважайте, що я ніколи або останнім часом наполегливо переконую всіх навколо і себе називати людей людьми. Не населення, не виборці, не там, не знаю, що там ще, електорат, Боже, це катастрофічне слово. Да? Для мене важливо, що всі ми люди. Люди, є люди з правом голосу, і є люди, просто люди. І тому в мене в міській раді зараз ніхто ніде не пише ніяких документів, населення, там ще якось громадян, людей. От таке ставлення до того, що важливо, на мою думку. Мені 34 роки, ось друге обраний міським головою Чорткова, тепер головою громади. Останніх 15 років займаюся місцевою політикою, чи працюю в місцевій політиці, буду сказати так. Свій досвід місцевому самоврядуванні розпочав у 18 років, тоді був обраний депутатом районної ради Чортківської, будучи студентом третього курсу, а потім вже радник голови району, а потім сільський голова, тепер же міський голова. Тому вважаю, що трішки більше вже розумію місцеве самоврядування і людей, які приходять на вибори, беруть участь в виборах. На жаль, цей відсоток кожним роком падає, і це мене дуже турбує. От, але тим не менше, кожного дня і кожної нагоди намагаюся переконати людей, що насправді все, що відбувається, воно можливо тільки, якщо ми цього хочемо, або якщо ми докладаємо зусиль. Щодо роботи в міській раді, щодо місцевого самоврядування в Чорткові, в нашій громаді, ви знаєте, дуже велика відповідальність і велике бажання змінювати цю країну, починаючи з власної сім'ї. Нічого нового я не скажу. Я думаю, кожен з вас, хто бере участь в цьому ефірі і в цій школі, розуміє, що країну, яку ми хочемо побудувати, вона залежить від того, як ми це робимо, або ми це кожен на своєму місці робить, і таке ми отримаємо. Звичайно, те саме стосується і місцевого рівня, місцевої влади, там на рівні громад. У 2015 році, коли люди підтримали нашу команду, коли дали мені таку важливу підтримку, обравши головою міста, вони поклали якісь великі надії. Для мене особисто в житті надважливо не розчарувати людей, які прийшли на вибори, брали бюлетень, робили свій вибір. І незалежно, за кого вони голосували, незалежно. Важливо, що вони були на дільниці. І тут зараз для нас є надважливим те, що ми обіцяли передвиборчій програмі його виконати. Хочу нагадати всім, що надважливо планування роботи в місцевому самоврядуванні, депутатській діяльності, чи на посаді голови, чи будь-якому іншій посаді – це стратегія. Стратегія і команда, яка має зрозуміти стратегію. Я впевнений, що більшість з вас також чули таку позицію, що на місцях не всі розуміють навіть визначення стратегії. Так, от що таке, а для чого її, а що це? Ну, признатися чесно, я також 5 років тому не до кінця розумів, що таке стратегія в місцевому самоврядуванні, або для чого нам її взагалі. Сьогодні, 6-й рік перебування на посаді голови громади, я чітко розумію, що без стратегічного планування, без аналізу сильних і слабких сторін, без команди розвиток громади неможливий. Ми можемо, знаєте, лікувати якусь там хворобу, там просто лікувати, але не розуміючи, як ми маємо це зробити. А ми можемо там будувати будинок, але без фундаменту. Ну, це те саме. Тому ми повинні навчитися мислити стратегічно, ми повинні кроки всі свої робити стратегічні, ми повинні шукати постійну підтримку в реалізації цієї стратегії в громадян. На етапі написання, на етапі впровадження надважлива комунікація.
Для мене це номер один. Якщо ви мене запитаєте, що важливо в роботі голови громади, я вам відповім завжди одним коротким реченням. Комунікація. Тобто, постійний діалог з людьми. Не можна написати стратегію за допомогою експертів, а за неї заплатити гроші, виставити її на сайт і вважати, що це все. Це нічого. Це просто папір або праця когось. Стратегія для мене розвитку громади – це почути те, що говорять люди, почути їхні побажання, почути їхні думки, на їхньому рівні зрозуміти, чому вони саме так думають і чому вони саме цього хочуть в громаді, донести свою позицію і обставини, які є навколо в політиці держави, уряду, там економічна ситуація, світова економічна ситуація, ну багато є обставин, які впливають на реалізацію розвитку там стратегії, розвитку громади. От і тоді прийняти правильні рішення. Так, 90% говорить, я впевнений, в кожній громаді. Дороги, освітлення, там дитячі майданчики, рівень медицини, рівень там інфраструктура в школах. Так, це і є частинка стратегії. Це є проблема, так? От ми чуємо проблему. Тепер ми маємо розуміти, як її вирішити. Її можна вирішити методом взяти з бюджету кошти і відремонтувати щось сьогодні, а можна сказати, що ми оце поставили пріоритет 2021 року, 2022 року, інший пріоритет, 2023 і так далі. Щоб все вдалося, що особливо обіцяєш на виборах або пишеш про виборчій програмі, потрібно розуміти, за які кошти це зробити. От де взяти гроші? От дуже просте питання, де взяти гроші? Тому своїм визначенням в своїй роботі керуюся простим принципом, що є важливим для мене, для голови громади в Чорткові. Це люди, які живуть, які народжують, які планують своє майбутнє з цим містом. Це надважливо. Це головне. Людина є найвищою цінністю, так? Оце є нашою візією партії «Сила людей». Так, от людина є найвища цінність. Все, от навколо людини все базується. І друге – це економіка. Без економіки не буде тут жити людина. І, відповідно, нам не буде для кого творити всі інфраструктурні проекти. І, в тому числі, реалізовувати стратегію. Тому люди і економіка, в моєму розумінні розвитку малої громади, чи це мала, чи більша, чи середня, це є головне. А далі все похідне. Відповідно, говорячи простою мовою, нам потрібно навчитися заробляти гроші. Я дуже радий, що в Україні нарешті стартувала, вона триває, ця реформа децентралізації. Тут хочу всім наголосити, що є дві ключові такі, знаєте, два ключові напрямки реформи. Це адміністративна реформа, де утворилися об'єднані громади. Це одна частинка реформи. І друга надважлива – це децентралізація. А що це таке? А це передача повноважень з Києва до Чорткова. І за допомогою цих повноважень ми можемо по-новому або навчитися заробляти гроші і надавати послуги. Так, отут важливо послуги і можливість заробляти гроші. І ця реформа, на жаль, ще триває. Коли вона закінчиться в Україні, не знаю. Думаю, за років ще 5. Зараз в Києві урядовці і парламент вперто не хочуть передавати додаткові повноваження, щоб ми навчилися ними користуватися і, відповідно, втілювати якісь свої стратегічні кроки в життя. Пане Володимире, але це так. От зразу, щоб у нас питання. Як вам вдалося? Ви їздили в Київ, спілкувалися з парламентарями. От і Віталій Безгін, який член профільного якраз комітету, написав компліментарний вам пост. От і що важливо, він написав, що голови громад Тернопільщини в березні зберуться саме в Чорткові. Я так розумію, що ви хочете стати такою точкою зборки, кристалізації, децентралізаційних процесів. Ну і я теж знаю, що ви виграли один із там проєктів зараз. Ви можете поділитися, оскільки дуже багато сьогоднішніх учасників, і ті, які зараз в чаті, і ті, які дивляться онлайн, якраз питання пошуку фінансів з держбюджету, інвестицій, співпраці, там технічна допомога. Це одне з ключових, і ми проводили на це окремий семінар і запрошували представників з досвідом роботи в представництві Європейського Союзу. От поділіться теж своїм досвідом комунікації з громадянами простими. Ми зрозуміли, що у вас все прекрасно, є живий доступ до вас. Але як ви комунікуєте з чиновниками на національному рівні і як просуваєте таке лідерство Чорткова в
Тернопільщині, тому що ми в АНС намагаємося зробити Україну регіональним лідером для Молдови, Грузії, і щоб успіх України надихав громадян, які борються за демократію в Білорусі, в Російській Федерації, а ви намагаєтеся на рівні Чорткова укріпити лідерство, теж домоглися, щоб було відзначення 500-річчя від заснування міста. Як? Рецепти? Діліться, як долати перешкоди, бо я розумію, що не все просто. Якісь такі унікальні рецепти від Володимира Шматька? Ну, по-перше, ну, бачите, ви все знаєте, ну, я ж не знаю, що додати. Ну, насправді все дуже, я розумію, що наш час обмежений, я так хотів трішки з іншої сторони зайти, але я відповім, пані Ганно, на ваше запитання. Ну, по-перше, закінчуючи думку про комунікацію з громадянами, так? Вона, може, не всім підійде, але я закінчу ту думку. Мій номер мобільного телефону знає весь Чортків, вся громада. Мене турбують по всіх питаннях. Це виснажує, але це дуже мотивує. Я вважаю, що міський голова повинен в діалозі надавати роз'яснення людям максимально. У мене в телефоні, в Вайбері є створено декілька груп, всі голови ОСББ в одній групі. Є цілий мікрорайон Чорткова в одній групі. Тобто ми постійно переписуємося, люди питають, там різні ідеї, я все відповідаю. Тобто мені дуже важливо тримати оцю комунікацію з людьми. Вона для мене надважливо. Друге, відносно просування самого, знаєте, я вважаю Чортків, моїм заданням як головою голови міста, голови громади, це от просування бренду Чортків на національний та європейський світовий рівень. І дійсно, за останні 5 років нам вдалося підняти наше місто на такий національний рівень і повідомити всій країні, що ми є. От є таке місто Чортків. От you're welcome, так? Ми запрошуємо Чортків, і ми хочемо цим показати, що внутрішнє спілкування в країні надважливим. Так, легенько торкнувся теми політичної, так? От нам чого не вистачає останніх 30 років нашої відновленої незалежності, відновленої, наголошую, так? Це от того внутрішнього туризму і внутрішнього такої діалогу, в тому числі через такі проекти, які зараз ми створити в Україні. Я дякую організаторам, партнерам і хто фінансує цей проект. Оце наше спілкування. Ми до одного не знаємо. Так, ми далі областей не їздили, так, а мали кошти, тікали в Туреччину на відпочинок. Це катастрофа. Тому треба спілкуватися. І Чортків, ми піднімаючи на такий національний рівень, я маю такий особистий мотивацію. От хочу рівнятися на Кам'янець-Подільський. Бо про Кам'янець-Подільський говорять. Це є історичне місто, це є рівень розвитку. І для мене такою мотиваційною є от про Чортків те саме на такому рівні спілкувалися. Як це відбувається? Звичайно, так як весь принцип той, що був студентські роки. До 3-го курсу кожен з нас працював на Залікову. Ми намагалися от гарні оцінки отримати, бо потім викладач чи викладачка, гортаючи попередні семестри, о, ми тобі вже 3 не поставимо, в тебе там все 4-5. Я пам'ятаю це по собі. Окей. І тобто була якась історія, яку ти працював на, а потім історія працює на тебе. Тут те саме. Якщо ми 5 років працювали на історію успіху Чорткова, ми змогли залучити 75 мільйонів гривень з різних бюджетів Європейського Союзу, державних фондів на реконструкцію очисних споруд, на будівництво критого ринку, на термомодернізацію наших шкіл, на енергоефективність, на проекти розвитку, на різні речі. Ми змогли залучити кошти, це грантові, кредитні, партнерські, державні. Тепер, коли ми беремо участь в чергових проектах, до речі, сьогодні вже анонсували проект дуже цікавий Європейського Союзу в рамках проекту «Мери за економічне зростання», там Україна має свою частку 4 мільйони євро, і треба писати якісні проекти на економічний саме розвиток. От. І відповідно, маючи вже історію, коли ми пишемо, так, на нас звертають увагу. Тобто починалося все з маленького. Ми простих, звичайних грантових заявок, посольств різних, які оголошують там про якісь цікаві ідеї, і ми разом з командою вчилися це робити. Щодо національного рівня, щодо спілкування з політиками, звичайно, це триває. Я, ви ж бачите, що мене, ну, я в Фейсбуку намагаюся не писати не про піар, а про те, що якщо ти хочеш, ти це зробиш. Мрію, що настане той час, коли ми не будемо їхати в Київ до міністрів, заступників міністрів і просити гроші там чи брати якусь там на місцевий рівень. Бо децентралізація, коли завершиться, тоді кожна влада, кожен рівень влади буде займатися своєю роботою. Але зараз Віталій Безгін, народний депутат, який класним нашим адвокатом, я дуже щасливий, що у парламенті є саме така людина, ми з ним спілкуємося в тому числі, так, на тему законодавчої реформи місцевого самоврядування, на тему, як, що варто прописати в законах, щоб працювало краще місцеве самоврядування, ті чи інші постанови Верховної Ради і так далі. Тому
Ну, знаєте, нічого особливого тут немає, пані Ганно. Питання в тому тільки, що якщо ти бачиш ціль, маєш мету, ти обов'язково досягнеш. Всі секрети не розкажу, бо якщо розкажу всі секрети, тоді чортів від цього програє. Тому поки що ділюся тільки тим, що вважаю за потрібне. Дійсно, наступного року чортів відзначатиме 500 років від отримання статусу міста. Ми вже нарешті знайшли офіційні документи, що 4 вересня ми отримали Магдебурію, магдебурзьке право бути містом 4 вересня 2522 року. Тому наступного року я запрошую всі, ну я і зараз запрошую, не тільки наступного року, але обов'язково наступного року знайдіть час можливості відвідати наше місто. Ми будемо багато організовувати події, фестивалів, наукових конференцій, відкривати об'єктів, які ми набудуємо до того часу, для того, щоб всій країні, всьому світу показати, що цей ювілей для маленької громади є надважливим, цей магніт. Шукайте свої. Що саме ви набудуєте? Що сам ви кажете до мене? Ну от зараз дякую. Я хотів відповісти. Ви так не випереджаєте. Я буду ще коротше тоді відповідати. Для нас важливо наступного року відкрити креативний хаб. Що таке креативний хаб в маленькому місті? Креативний хаб — це проект, який підтриманий Мінрегіоном за кошти секторальної підтримки Європейського Союзу. В нас нам виділили там по проекту 11 мільйонів гривень. Зараз вартість того креативного хабу буде близько 30 мільйонів. Ми зараз будемо кошти добирати в інших фондах, залучати свої кошти місцевого бюджету. Що таке креативний хаб з точки зору економіки для міста? В Чорткові є дуже багато людей, які працюють за кордоном. Вони зробили багато грошей. Це дуже класні люди, які поїхали в Сполучені Штати, в Англію, Європу, заробили гроші. Вони повертаються в Чортків, вони купляють житло, у нас будується в Чорткові саме на сьогодні 260 квартир. І далі продовжується будівництво житла. Це дуже велика динаміка. Покажіть мені районний центр в Україні, де будується так багато багатоквартирного житла. І відповідно вони мають кошти. Завдання моє – допомогти людям ці кошти вкласти в малий і середній бізнес. І будуючи креативний хаб, це буде будівля, трьохповерхова будівля. Перші два поверхи — це буде місце, площі для того, щоб хто хоче почати власну справу, взяв їх безкоштовно на рік в оренду. Безкоштовно, так звану, і починайте власну справу. Тобто не продай, купи, а щось виготовляй, надавай послуги. Там у нас ідея, там у нас і звукостудія, і фотостудія, і різні речі. Ми це все обладнаємо і починайте власну справу. Через рік, чи через 2 роки, чи через 1,5 року ми будемо це визначати концепцію. Коли ти в тебе бізнес здався, можеш з'їхати в інше приватне, орендувати чи будувати своє. А на третьому поверсі дуже важливо — це бізнес-школа. Ми будемо запрошувати експертів, фасилітаторів, різних фахівців в сфері розвитку малого і середнього бізнесу для того, щоб людям, які маючи кошти, не маючи відповідного знань, як розпочати власну справу, пояснили, що є ефективним, що є неефективним, де можна прогоріти, де не можна, де обов'язково буде успішний проект. Нам потрібно розвивати школу підприємця в таких громадах, і тоді ці люди будуть інвестувати зароблені там 50 тисяч євро, 100 тисяч доларів в свою громаду. Тому ми цю будівлю будуємо. Поряд біля будівлі у нас буде перший, мабуть, в Тернопільській області паркінг. У нас велика проблема, як і в всіх містах і громадах, з парковками. Ми будуємо трьохповерховий паркінг, зробили проект. Він там у нас 1,5 мільйона євро. Ці кошти зараз ми беремо участь в проєкті «Польща-Україна-Білорусь» транскордонного співробітництва. Ми разом з польським містечком пишемо класний проект на будівництво такого паркінгу. Там приїжджаєш в Чортків, залишаєш автомобіль, який викидає там сьогодні шкідливі вихлопні гази, береш велосипед або електрокар, або байк, і їдеш, подорожуєш по Чорткову чи по громаді, вже не забруднюючи навколишнє середовище. Ідей дуже багато, я про це можу говорити годинами. Пане Володимире, є питання, оскільки нам дуже важливо, щоб ви дали відповіді. Є питання від Максима. Розкажіть, будь ласка, яка у вас в Раді в процентному відношенні по партіям розклад сил, чи є у вас більшість, і як ви приймаєте важливі для громади рішення по спірним питанням? Це перше. Друге питання. Розкажіть, як в Чорткові доплачують за поїздки на велосипеді на роботу? Дякую. Є ще питання, але давайте поки що ось ці. Тому що я думаю, що після... Я коротко буду відповідати, пані Ганно, я буду коротко. Відносно політичної ситуації в місцевій раді. Зараз все добре. 5 років було все дуже важко, але цікаво. Чому було важко і цікаво? Тому що в мене не було своєї більшості.
Моя партія «Сила людей», депутати, наша партія «Сила людей», депутати були там в коаліції з «Солідарністю», «Європейською солідарністю», але більшість була не в нас, були присутні ще Радикальна партія, Свобода, Батьківщина, Самопоміч. І в нас 5 років я постійно змагався за це, за кожне голосування. Було б не всі розуміли, всім було політично невигідно успіх Шматка, і тому було таке особливо останній рік неприємне протистояння. Бо в малих громадах робота це не політика, це господарка. Після виборів люди підтримали ще нашу команду «Сила людей». 51% ми набрали як політична команда. Відповідно, ми маємо 13 депутатів з 26 в Раді від «Сили людей». Плюс мій голос 14 для прийняття рішень. Так, для кворуму недостатньо 13, а для прийняття рішень 14. Тобто монобільшість. Але ми в коаліції в партнерстві відповідальності зі «Слугою народу». Їх троє депутатів від «Слуги народу». Ще є в нас 5 депутатів від «Європейської солідарності», 2 від «Батьківщини» і 3 від «Свободи». Все. Це весь склад нашої ради. 13 «Сила людей», 5 «Європейська солідарність», 3 «Слуга народу», 3 «Свобода» і 2 «Батьківщина». 26 депутатів. Тепер набагато легше працювати. Розуміючи, що ми, по-перше, дурних кроків не робимо, а по-друге, всі рішення публічні, відкриті, і тому політичне протистояння поки що згасло. Щодо велосипеду на роботу. Так, це наша така, ми одні з перших в Україні, придумали таку додаткову мотивацію. Це була моя ідея. Десь 5 ранку чи 4 ранку, коли я стаю, прокидаюся і починаю працювати, готуватися до робочого дня, я постійно планую якісь речі, така прийшла ідея. Як заохотити, пересадити громадян Чорткова на велосипеди? Правильно, почати з чиновників міської ради. Як попросити їх, не заставляючи, це зробити добровільно? Правильно, дати більше грошей. Гроші важливі, хоча не для мене, але в цілому для всіх нас важливі. Тому ми придумали ідею, сядеш на велосипед, отримаєш 10% доплати. Чому 10, не менше, і чому не більше? Ну, по-перше, не менше 10, тому що місто складне для велосипедного руху. Хто був, не був чорткові, а буде обов'язково. У нас отак все вверх-вниз. На роботу легко скотитися. Ну, потім з роботи, після важкого робочого дня, треба дуже доволі високо підніматися на велосипеді. Це дуже так, потрібно багато зусиль, бо це не Тернопіль, не Київ, що це все площина рівна. У нас таке дуже рельєф такий, що тому 10. Чому не більше? Ну, тому що не зрозуміють жителі громади. За це не можна більше платити, тому це така має бути така невеличка. Скільки людей погодилися на цю премію? Зі 140 людей, які працюють в різних управліннях, службах міської ради, минулого року і позаминулого року було більше, минулого року в зв'язку з пандемією трошки була інша ситуація, 28-30 людей, 18-16, як який день, приїжджали велосипедом, у нас є велопарковка, ми облаштували в міській раді душ, кожен може прийняти там після поїздки, хто хоче, всі ці речі облаштовані, інфраструктура, відповідно, люди користуються, ті, хто хочуть, це для здоров'я. І, звичайно, міському голові також є завдання, я також велосипедом приїжджаю на роботу, або приїжджаю автомобілем, потім беру велосипед, в мене їх 2, тобто, але знаєте, дуже скажу одне речення, дуже спостерігати весело, коли сідаю на велосипед, піднімаюся по місту, до гори на якусь там зустріч, їду на велосипеді в білий день по тротуарах, і тут люди, Шматько поїхав, на ровері, Шматько поїхав. Ну, таке враження, що з космосу прилетів, знаєте, Ілон Маск. Ну, це трошки поки що так сприймають, але всі там сигналі, здороваються. Ну, потім дехто пише, що Шматько піариться, бо на велосипеді їде там десь наверх мікрорайон, якийсь там спальний. Ну, от такое. Але ідея класна. Я буду її просувати, ми кожного року доставляємо велопарковки, ми розігруємо ці велопарковки серед різних бюджетних установ, приватних установ, ми продукуємо велосипедний рух в Чорткові, в громаді, ми проводимо велозмагання, ми проводимо різні велошколи і так далі. Це важливо. І робіть це. Це не головне, але це дуже скомуніковує і об'єднує спільноту. І тут ти помічаєш, наскільки громадяни міста чи громади готові до особистої участі у розвитку громади. Це дуже важливо. Дякую, Володимире. Я думаю, що
якраз їзда на велосипеді, це більше про цінності. Особливо, ну, наприклад, як людина, яка живе в столиці, відверто скажу, цей рівень забрудненості повітря. Я б сама комусь доплачувала, розумієте, щоб люди їздили в громадському транспорті, а політики не піарилися, як там під Верховну Раду на велосипеді, а справді їздили на велосипеді, як це роблять там міністри в країнах скандинавських і так далі. Щоб це було частиною нормального там побутового життя, а не піаром чи якимось цим. Тому прекрасна ідея от доплачувати за поїздки на велосипеді на роботу. А зараз наступні питання. Такі... Нас хотів один взяти слово чоловік, може йому один взяти слово чоловік. Добре, тому що в нас, Володимир, є ще декілька питань і по ГІС, підтримка бізнесу, будьте готові відповідати, що в планах проєкту ГІС. І також про, ну, давайте заслухаємо спочатку чоловіка, а тоді, будь ласка, представтесь і ваше питання. Вмикніть, будь ласка, мікрофон. Добрий вечір. Мене звати Іван, я з Требухівської громади. А, сусіди. Пане Володимире, саме перше, приємно, скажімо так, слухати вас і бачити за вашими діями, які впроваджуєте в вашій громаді, тому що я вважаю, що це сама перспективна громада зараз, як в Україні, яка впроваджує свої, скажімо так, ініціативи завдяки вам в сфері енергетики, в сфері містобудівної архітектури, порядку фактично, тому що ви далеко зайшли порівняно взагалі в Україні, порівняно з іншими містами, наприклад, у сфері архітектури міста, де можна не побачити, наприклад, цієї роботи з вивісками, з рекламами, розумієте? Тому що я вважаю, я перебуваю зараз в Парижі, розумієте, і коли я приїжджаю в Україну з культурної столиці, наприклад, Європи, я приїжджаю в Україну, і повірте мені, перше враження, коли приїжджаєш в мале містечко, наприклад, Бучач, Монастирськ чи інше місто, бачиш просто-напросто спотворення міста тими рекламними вивісками і тому подібне. Тому саме перше дяка вам за те, що ви своє місто підносите на вищий культурний рівень порівняно з Україною. Це раз. По-друге, мені неодноразово мало доводилось, скажімо так, брати участь, скажімо так, підприємській діяльності чортковій, і мене приємно вразило то, що порівняно з іншими навколишніми громадами я не зустрів такої, скажімо так, прозорості прийняття рішень, скажімо так, дозволі на торгівлю, розумієте? Тобто, я хочу торгувати, звертаюся, будь ласка, в міську раду, ви неодноразово це говорили, і прозорість, чесність гарантувалося. Ця подяка теж вам. Це раз. По-друге, я готовий запропонувати, наприклад, декілька проєктів щодо міста, наприклад, є в мене, і щодо громади, скажімо так, які дадуть новизну і розвиток. Супер. Це правда, коли я приїду. І, ну, скажімо так, побажаю просто вам успіхів і наполегливості в тих, скажімо так, рішеннях, в тих ініціативах, які ви запроваджуєте, тому що це дуже приємно спостерігати, розумієте? Ніде, можливо, рідко в Україні, коли таке побачиш. Чесно вам скажу. Дякую. Тому що місто розвивається шаленими темпами, розумієте? Маленьке містечко, воно розвивається, можливо, більше, як, наприклад, міста, де є кількість населення 300-400 тисяч. І це дуже приємно, коли у вас є стратегія розвитку на декілька років вперед. І ви передбачаєте це. В громаді транспорт, вода, електроенергія, відновлювання енергетика, розумієте? Це, ну, рідко таке буває, коли комплексно виходить рішення на всі проблеми на декілька років вперед. Дякую. Надсилайте ваші проекти. Ми тішимося, що Париж надихає вас на нові ідеї і що у вас є бажання запропонувати ці ідеї пану Володимиру Шмитьку. Ну і ми сподіваємося, може, частину з тих ідей вже до 500-річчя з заснування міста наступного року можна буде втілити і побачити невеличкий шматок Парижа десь в Чорткові. До речі, така ідея, ну, от, скажімо так, маленька ідея, що от я бачу, як тур розвивається. Фактично місто, коли культурне місто, наприклад, порівняно з Чортком, розумієте, воно розвивається завдяки туристів. Туристи приносять великий прибуток місту, ну, великі гроші, скажімо так. І так, як ви сказали, з велосипедом не мають оренда самокатів. Просто-напросто запровадити це в Чорткові, це було би дуже добре. Тому що самокат, наприклад, по Чорткові, це дуже непогана ідея, я вам скажу.
І потрібно я дякую. Я розумію, що у нас менше часу. Часу, друзі. У нас 20 хвилин залишається, але у нас ще є ряд питань, і я хотіла би, щоб ми з поваги до всіх учасників, щоб пан Володимир відповів. Питання від пана Юрія Шелеста. Доброго вечора. Хто у вас займається проєктом багаторівневого паркінгу? На яких умовах виділяють кошти? Будь ласка. Я відповім людині, яка у Франції, я таки не бачу, як звати, я перепрошую, але дуже дякую вам за те, що ви це помічаєте. Нічого тут особливого, це просто щоденна робота. Відносно вивісок, реклами, дійсно, ми з цим дуже-дуже наполегливо не боремося, а якось шукаємо вихід, бо це і бізнес, який не можна, особливо в цей час, так різко якось зарегульовувати, але правила відносно збереження і відкритості, і цінності архітектурно-культурної є одні для всіх. Тому ми так з боями, але впроваджуємо те, що Чортків має бути красивий. Він є красивий, але він буде ще красивіший. От, відносно вашої пропозиції, ви як же потенційний інвестор, ви вже дуже подобаєтесь, тому напишіть мені приватно, що які ідеї є. Я все зроблю для того, щоб завдяки цьому ефіру, завдяки проєкту Гані Гопко, якщо черговий 1 євро прийде в Чортків, то це буде великим успіхом сьогоднішнього вечора. Щодо відповіді на запитання, яке пані Ганно, ви озвучили, щодо будівництва паркінгу, проєктна ескізна пропозиція в нас є. Звичайно, ми зараз будемо оголошувати конкурс на тендер відкрити на торги, відкриті щодо залучення компанії, яка спроєктує найкраще будівництво цього паркінгу. У нас є розроблена така ідея, але вона мені не дуже подобається, тому я би хотів зі всієї України би хтось запропонував якусь креативнішу ідею. Кошти на будівництво ми бачимо в трьох джерелах. Або проєкт Європейського Союзу, який ми обов'язково виграємо, це, скажімо так, така мета. Як ні, то кошти Державного фонду регіонального розвитку. Якщо ні, це державно-приватне партнерство. Я і таке розглядаю, як державно-приватне партнерство, бо це те нове, що може громадам дати великий потенціал розвитку. Не завжди всі громади мають на все гроші. І не всім вистачить грошей Європейського Союзу. Державне приватне партнерство треба в Україні навчатися розвивати. Тому якщо є якісь ідеї відносно паркінгу, чи проєктування, чи пропозиції, чи цікавить державне приватне партнерство, you're welcome. Запрошуємо до співпраці. Алла Пігула написала: «Доброго вечора, не вперше слухаю виступи Володимира Шматько. Захоплююсь креативністю, наполегливістю та прогресивністю цього керівника. Удачі та підтримки у впровадженні ваших ідей». Друзі, ми будемо не тільки питання, але й такі коментарі теж зачитувати, тому що, ви знаєте, дуже часто відповідальність вимагає багато зусиль і виснаження. І тому потрібно підтримувати не лише слабких, але й сильних, і ті, які надихають. Тому ті, я зачитую зумисне, такі... Анна, тут в мене не світиться муфор, нічого там, це тут це світло збоку. Ви не хвилюйтеся, у нас є... Не хваліть мене, не хваліть, я просто хочу... Як тільки ви почнете зазнаватись... Ми одразу організуємо все, щоб ви зрозуміли, що спочатку служіння Господу, країні, людям, а тоді вже все решта. Далі. Вас питають, креативні хаби можна робити на базі бібліотек. До речі, чи розвиваєте ви бібліотеки в громаді? Одне питання. Супер. Друге. Що в планах по проєкту ГІС по підтримці бізнесу під час пандемії? Супер. Значить, дуже гарні запитання, вони дуже змістовні, і вони, в принципі, важливі для всіх громад в Україні. 1400, скільки нас там, 69 громад, бібліотеки. Це дійсно сьогодні є важливе на порядку денному. Радянський тип бібліотек, він себе сьогодні, не віджив, але він не на порядку денному сучасної молоді, сучасних і взагалі людей. Телефони, гаджети, ютуби, гугли, соціальні мережі перемогли сьогодні класичну бібліотеку, але вірю, що не переможуть книгу. Книга існувала, відколи існує писемність і людство, і ми повинні це зберегти. Сьогодні держава правильно робить кроки, уряд правильно робить кроки. Я вітаю тут класну позицію Євгенії Кравчук, народну депутатку, яка є нашою землячкою. Вона в підкомітеті питань культури. Вона сьогодні пропагує ідею там новий закон про бібліотечну справу, про розвиток. І, в принципі, позиція Міністерства культури є досить цікавою, але дискусійною в окремих питаннях. Ми сьогодні також в громаді маємо нове завдання, як зробити так, щоб послуга бібліотеки публічної
була затребуваною, і в неї йшли люди. Так фінансувати бібліотеки, як ми зараз фінансуємо, в громадах не можна. І закривати їх теж категорично не можна. Реорганізовувати, шукати, запитати людей. Ми в грудні місяці спілкувалися з кожним, в кожній громаді, в кожному селі нашої громади з громадою, людьми. Я приходив на зустрічі, на збори, де приходило там велика частина людей, і ми запитували, от є в селі бібліотека, що ви хочете там побачити? Ну, там різні думки, хтось не знає, хтось так, але коли я почав пояснити, що ми бачимо, як ми це бачимо, тоді люди кажуть, ну так, спробуйте, але не загубіться. Щодо самої креативної хабу на базі бібліотек. Дійсно, в бібліотечний простір потрібно залучити людей. Дітей, молодь, людей. Що ми зробимо всередині, залежить від нашої креативності і творчого підходу. Але це має бути простір, де генеруються ідеї. Це буде в Чорткові. Ми зараз отримали від району ще бібліотечну одну систему, маємо свої бібліотеки. Ми зараз будемо допрацьовувати це рішення дуже класно і дуже радію, що до нас приєдналася крута нова колега, заступна, і ми її призначили заступником міського голови, заступниця міського голови, Колісник Людмила Миколаївна, вона працювала в Теребовлі, в сусідній громаді. Ми там зреформували бібліотеку, там був міністр Ткаченко нещодавно. Вони зробили це в Теребовлянській громаді, тепер вона працює в Чортківській громаді. Я дуже маю великі надії на те, що ми це зробимо. Ми навіть зустрілися минулого тижня з бібліотекарями, а вони такі, знаєте, всі до реформ. О, ні, не звільняйте, там от ви нас скорочуєте, вся реформа. Питання не в оптимізації штатів, структур самої бібліотек. Питання в тому, що зробити так, щоб туди пішли люди. І ми маємо цю ідею. Я думаю, що ми до півроку на неї вийдемо і покажемо на всю країну всім громадам, що важливо не закрити. Я вас прошу, шановні люди, те, що ми маємо гаджети і перемагає телебачення, це біда. Але те, що маємо зробити, все для того, щоб книга була популяризована. Одна з ідей, яку я запропонував бібліотекарям і нашій команді, щоб книгу з бібліотеки можна було взяти і в супермаркеті, і, тобто, в ресторанах. Тобто, ми маємо зробити так, щоб книга з наших бібліотек була присутня там, де є люди. Не тільки людина має йти по книгу, що є дуже скучно, важко, коли це все є в електронному доступі. А треба зробити так, що в місцях, перепрошую, тусовок, або очікувань, або зібрань була присутня книга, яку можна взяти через там, через QR-код, різними способами, як там замельдуватися і потім обов'язково повернути. Це один з варіантів, як ми повинні популяризувати книгу нашої бібліотеки. Не просто книгу, а книгу з бібліотечної системи. І відповідно так ми повинні залучити цих громадян до прийняття цих рішень. Щодо проєктів розвитку малого бізнесу, GIZ, то я так розумію, питання було по фонду. Дивіться, ми цього року прийняли програму і заклали в неї мільйон гривень на програму підтримки малого і середнього бізнесу. Ми зараз розробляємо положення і фонд, ну, документи, положення і регуляторне рішення про те, як з цієї програми, з цього фонду дати кошти тим, хто хоче почати власну справу, але під виробництво, під додану вартість, під послугу. Береш міста 200 тисяч гривень, повертаєш за рік чи за два безвідсотково. Ми зараз над цим рішенням працюємо, напрацюємо якийсь класний кейс, ми обов'язково публікуємо. Гроші ми заклали. Це особливо період пандемії, коли зараз там великі бізнеси йдуть під якісь ризики, закриття і так далі. Але тут не вистачає школи бізнесу. Бо дуже часто підприємці купи-продай, і цим людям важко допомогти. А от хто хоче удосконалюватись, над тим працюємо. А по GIZ проєкту на цей рік в нас немає по економічному розвитку. У нас по GIZ співпраця тільки з панероефективності. Ми там багато проєктів виграли, і дуже хочу подякувати цим людям, які працюють в цьому проєкті. Але надалі будемо працювати. Дякую, пане Володимире. В нас якраз є тісна співпраця із благодійним фондом «Бібліотечна справа» з Люсьєною Шум. І ми також із газетою «День», в них є прекрасна бібліотека газети «Дня» про і історичні різні питання. От, і ми поширюємо якраз серед органів місцевого самоврядування, це такий наш внесок в оновлення якраз фондів бібліотечних, тому що дійсно вони застарілі, і для того, щоб бібліотеки переставали такими культурними
хабами, особливо на сході України, там, де в людей немає такого доступу до інтернету, і питання соціалізації. Тому ми подякуємо і Люсіні Шум, і фонду, якраз бібліотечна справа, що вони комунікують і намагаються, зокрема, бібліотекарів, які в кожних реформах чи нововведеннях бачать там загрозу закриття, пояснити навпаки, що вони мають ставати частиною глобальних процесів і робити бібліотеки більш там сучасними і людей підвищувати інтелектуальний рівень знань. Гано, я тільки одну думку до ваших слів. Але важливо, ну, тут є питання, я бачу, мені в тому стрічці вибивають питання, так очами читаю, не знаю, чи всі озвучите. Важливо, що бібліотекарі, які мають великий досвід, вони погодилися на реформу. Ми не можемо їм платити заробітну плату, просто посадові оклади чи там зарплату 5 тисяч гривень, і їм комфортно, бо їм не до пенсії доробляють, або в них мала пенсія, їм це додатковий якийсь там фінансовий дохід сім'ї. Вони повинні ці ідеї самі втілювати. Ті, хто не зможе або не захоче, ми будемо звільняти. І я цього не боюся, бо кошти бюджету – це не мої кошти, це кошти всіх громадян Чорткова, вони всі платниками податків. Наголошую, що не тільки підприємці є платниками податків. Підприємці не є платниками податків. Платниками податків є споживачі послуг і товарів, бо в ціні товару і послуг вже є сплачений закладений податок. Відповідно, я не можу просто так кошти, знаєте, всім платимо зарплату і всім комфорту. Ні, так не буде. Ми цінуємо думку, що треба зробити все, щоб українці більше читали, так, популяризувати книги скрізь. От, і ми теж якраз і намагаємося до дня дарування книг, який був нещодавно в лютому, популяризувати якраз читання, бо читання – це думання. І в нас, я б хотіла, якби в нас були інтелектуальні революції, і ми б вміли робити висновки з історичних процесів, це було б набагато краще. У нас є ще питання, з поваги до всіх, хто є. Ви опублікували допис нещодавно на екологічну про екологічну книгу. Розкажіть про екологічні проекти в громаді, тому що стан довкілля – це фактично стан здоров'я. Чим якісніше довкілля, тим і те питання довголіття – це одне питання. Далі, які настанови для новостворених громад? Тобто екологічні проекти, настанови новоствореним громадам. Ну, і ще є декілька додаткових питань. Давайте спершу ці, і тоді другий раунд питань. Дякую. Ну, мені приємно, що ви такі активні. Я бажаю, руку ще там тримають, піднімають. Дивіться, якщо будуть питання, які ми не відповімо, пишіть мені 24/7. Вночі пишіть, телефонуйте вночі, питайте, які ідеї прийдуть. Я від 4 ранку завжди не сплю і просто працюю, пишу, читаю Фейсбук, читаю різні цікаві матеріали, щоб для того за саморозвиток. Щодо екологізації громади і взагалі рішень в сфері екології, і це для дуже важливо. Ну, по-перше, для мене як еколога, мене перша вища освіта інженер-еколог. Ви дуже таке, знаєте, гарне запитання задали. Ну, наприклад, ми побудували очисні споруди в Чорткові для каналізації, які не працювали 31 рік. Всі стоки Чорткова йшли в річку Серед без жодної очистки. Я поставив собі задачу побудувати ці, вони нам обійшлися в 47 мільйонів гривень. 47 мільйонів гривень. Ці кошти ми знайшли в державному екологічному фонді. Тоді був міністром екології Остап Семерак, так, от земляк пані Ганни. І я дуже хочу дякувати тому міністру, який почув мене. І ми 3 роки з екологічного фонду державного брали ці кошти, дофінансували свої, і ми побудували. І сьогодні нітрати, фосфати всі забираються, ми запускаємо в ці дні якраз роботу очисних. І це надважливо. Але люди в Чорткові не всі розуміли, а для чого ці очисні споруди? От я ходив під кожне ОСББ, під кожні вуличні зібрання до людей, кажу, люди, от ви коли в себе, я перепрошую, зараз моє визначення, ви вдома там унітаз зливаєте, або після миття посуди з цими хімікатами, куди воно все йде? О, та кудись там. От я це на пальцях пояснював, перепрошую, так? Куди воно і що воно? І ці речі не всім подобаються, бо це тариф, це дорожче, а за очистку стоків треба платити. Але коли комунікація на пальцях все пояснив, окей, всі сприймають нормально. Сміття. В кожній громаді є сміття, в цілій країні є проблема зі сміттям. Люди, ми задихаємося. Слухайте, це та річ, яка залежить від кожного. От питання вирішення проблеми твердими побутовими відходами – це не рівень Зеленського, це не рівень Порошенка, це президентів, це рівень кожної сім'ї.
І ми зараз пишемо, написали вже класний проект, надіємося на позитивний результат. Там посольство Фінляндії було оголосило цікаву заявку на поводження з побутовими відходами. Там 50 тисяч євро, невеличкий такий грант, буде скоро результати. Думаю, ми обов'язково виграємо. Ну, я такою думкою лягаю спати і стаю зранку. Ось там суть проекту, що навчитися в громаді сортувати сміття в квартирі. Ми написали такий проект, сортуємо сміття в квартирі. Ми беремо 10 пілотних будинків ОСББ, в кожну квартиру видаємо кульки для сміття різного кольору, потім в дворах ставимо контейнера різного кольору контейнера під відеонаглядом і освітленням, і хочемо, щоб жителі ОСББ виносили сміття, складали в кожен бачок окремо, і наше комунальне забирало, і переробляло, і продавало. Ну, це до того, що це є проста річ. Це не індустріальний парк розвинути. Це не побудувати підприємство там з іноземними інвестиціями. Це то, що стосується кожної сім'ї. І ми зараз прийняли програму підтримки ОСББ. Ми в цьому році побудуємо в 20 будинках ОСББ це сортувальні касоці. Чи виграємо, чи не виграємо проєкт, побудуємо це сортувальні майданчики. Ми будемо ці речі вітати. Той, хто буде долучатися до наших проєктів, ми будемо фінансово заохочувати, давати додаткові гроші на енергоефективність, на утеплення ОСББ, на заміну там бійко, на встановлення ІТП і так далі. Ну, тобто кнутом і пряником. Кнутом, пряником і кнутом. Це пане Володимире, ще питання від Ярослава Сидоровича. Чи доплачуєте до зарплати медичним працівникам? Дякую. Гарне запитання. У нас тільки з 1 січня до нас перейшла повністю медицина, бо медицина була на районному рівні, але ми минулого року, як і всі, в зв'язку з пандемією побачили реальний стан інфекційних відділень, реальний стан заробітних плат. Ми побачили, коли почали масово, ну не масово, а там багато звільнятися медичних сестер, коли не було там захисту, ну і одвального захисту, і так далі. Ну, всі ми це бачили, так? Ми тоді так і багато міських рад прийняли муніципальну доплату. Ми доплачували в березні, квітні, в травні, здається, в червні. Допоки ковідний фонд не запрацював, ми до кожного місяця доплачували по 4 тисячі доплати тим, хто працює з ковідом або потенційно хто буде працювати з ковідом. От, але ковідний фонд для медичного персоналу дійсно працює. Там зарплати в них набагато більші, ну в рази більші зарплати, і це добре. Ось зараз ковід, бачите, він не відступає, він там в іншому форматі і так далі. Зараз такої доплати з бюджету місцевого немає, бо ми бачимо, що ну все ок. Ми більше зараз концентруємося на нашій реформі медицини, нашої лікарні там в частині розвитку інфраструктури, бо в нас, нагадаю, не була медицина в нас. От, але ідей є багато, тому якщо якісь пропонуєте, то пишіть. Дякуємо. Дивіться, далі у нас є наступні питання. Звісно, по частина хвалять далі від пані Вікторія Вольвич. Пане Володимир, ви надзвичайний, мегапозитивний, мегадрайвовий. Успіхів вам, підтримки і розуміння людей. Дякую. Тут ще є питання. Далі, які настанови для новостворених громад, будь ласка, можливо, три ключові, які ви можете дати? Перше, проаналізуйте, зробіть звичайний простий SWOT-аналіз. От сядьте з командою, депутатами і проаналізуйте свої слабкі сторони громади. Це дуже важливо, але навчіться їх розуміти. От друге, приймайте непопулярні рішення. Громади не виживуть, якщо ви будете просто виплачувати заробітні плати. Ви повинні шукати додаткові джерела доходів. Якщо немає інвестицій, інвестори не прийдуть в невідому громаду. Зробіть так, щоб вашу громаду дізналися. Знайдіть те, що може бути магнітом в вашій громаді. Ми не можемо жити принципом сільради, коли хтось щось з Києва, з Тернополя там має дати, і я маю заробітну плату, я щасливий, я працевлаштований, мені до пенсії 3 роки, я про голову громади. Це катастрофа місцевого самоврядування. Це катастрофа місцевого самоврядування. Таких голів не обирайте ніколи. А хто з вас такий є, то змінюйтеся або йдіть. Не ображайтеся. Заробітну плату отримати просто так не можна. Це не ті кошти, які можна задурно внести в сім'ю. І третє, спілкуйтеся з громадянами. Насправді, дуже часто простих людей, ми всі є прості люди, але людей, які не залучені до місцевого самоврядування, є бомбезні ідеї. Ну, ми їх не чуємо. Вони не вміють їх подати, а ми не вміємо їх почути. Відповідно, в спілкуванні породжуються класні ідеї, і вони допоможуть втілювати. Ну, і, звичайно, головне, або по скриптум розвитку громади – це люди. Говоріть про те, що вони не їхали з вашої громади. Питайте, що вони хочуть для того, що вони там залишилися. Просіть їх, щоб вони народжували дітей. Нехай народжують дітей. Це головне. Це найкращий, я думаю, план. Ще є питання. Яка наступна політична перспектива пана Шматька?
Який амбітний план, коли місто реалізує стратегію? Ну, я не скриваю цього. Це зараз звучить пафосно, можливо. Ага, ну, але ви мене підтримайте зараз. Дуже важливо, щоб мене підтримали. Особливо ви, щоб мене підтримали. В цьому, що я зараз скажу. Я мрію бути президентом України. Я хочу працювати президентом України. Не заради посади. Не заради... Ну, звичайно, я обманюю, що скажу, що це там не круто. Так? Це я скажу неправду. Але я дійсно люблю цю країну так само, як і кожен з вас. Кожен по-своєму вміє любити або долучатися до цього розвитку. Якщо ми вже в цьому ефірі, значить нам вже не байдуже ця доля цієї країни. І це моя мрія. Чи вона відбудеться? Залежить від Бога і від вас, дорогі люди. Чи це самоціль життя? Ні. Але це мета, яка повинна бути в кожної людини. Звичайно, що більше ніж 10 років працювати на посаді голови громади не варто. Бо потім починаються різні... рухи, хтось каже, що там не допоміг, комусь там не цей. Ну, ви розумієте. Хоча я не боюся, і дуже класно, це моя така, знаєте, внутрішня мотивація, щоб колись моїм донечкам, а мене Софійка і Соломійка, ще мріємо про Святославчика, ну, принаймні я мрію, дуже на поки що нічого не каже, а я мрію. От, щоб про моїм дітям казали, що батько працював міським головою і був не злодій. Не хабарник і не злодій. Це моя внутрішня мотивація. І це головне для мене. А як буде? Ну, працювати в парламенті? Окей. Скажете в парламенті? В парламенті. Скажете прем'єр-міністром? Прем'єр-міністром. Скажете сільським головою чи головою громади? Окей. Пане головне Володимир, здоров'я. У зв'язку з тим, ні, це дуже важливо мати мрії і завжди благородні мрії. У нас теж є мрія до 2030 року, наша візія, щоб Україна стала членом НАТО. І це вигідно і НАТО, і для нас. І ми над цією мрією в нашій мережі працюємо. Але в мене є в зв'язку з цим питання, тому що сильна Україна – це сильні інституції. І от ви після двох термінів, я дійсно хотіла, щоб ви пройшли ще випробовування владою, славою, грошима під куполом в Верховній Раді і в 10-му скликанні обов'язково там були. Але в мене є питання. От ви сказали, що ви хочете, щоб таке місто, як Чортків, було не лише відомим на карті України, але про нього знали в Європі. І от сьогодні колега з Парижа вже готує проекти. Але зараз ви рівняєтесь на Кам'янець-Подільський. Мені цікаво, чи готуєте ви собі заміну? Тобто, розуміючи, що, як ви самі сказали, що інколи, що потім ви розуміли, що в політичній конкуренції різних людей, але не буде такого, що ви місто за часів Шматька, скажуть, місто розвивалося, досягло свого там піку, а після Шматька місто перестало. Я це бачила на прикладі комітету у закордонних справах, коли в 8-му скликанні комітет був один з найефективніших, найуспішніших в захисті і представництві України на міжнародній арені. Далі намагалась передавати справи і зараз вболіваю максимально, як можу, допомагаю. Але не на такому рівні, як би я хотіла. Чи ви зараз придивляєтеся в місті до тих людей, які потенційно, коли Шматько стане, уявімо собі, депутатом Верховної Ради перед президентством, хто буде далі керувати містом? І це так само частково і ваша відповідальність, тому що всі ваші здобутки хотілося, щоб вони множилися, а не був відкат. Маю дві коротких відповіді на ваше таке запитання велике, довге. Справа не в мені, як і не в Ганні Гопко. Так, справа в тим, хто поряд з Ганною Гопко був в комітеті, хто поряд є з Володимиром Шматьком, хто поряд є з кожним з вас і з кожною з вас, хто присутній в цьому ефірі і не присутній. Є проблема в українців, в менталітеті, там завість, коли там хтось успішний, хтось там йому завідує, а є частина людей, яка готова завжди бути другим, допомагати тому, хто першим, і це нормально, і це треба не боятися. Щодо того, хто буде головою громади після того, як Шматько колись піде або не піде, та хтось буде. Звичайно, що чого не вистачає в цілому країні і місцевому самоврядуванні, це правильної, живої, зрозумілої, ефективної спадковості влади. Це дуже велика проблема, коли кожна нова влада починає все ламати попереднє, казати, що це неправильно, а от ми вважаємо, що буде правильно. І це відсутність спадковості такої здорової, це дуже велика проблема на 30-му році відновленої незалежності України. Що в парламенті, національному рівні, що в місцевому самоврядуванні.
стратегія, яка прийнята нами, вона не може бути скасована через рік часу. Вона може бути доповнена, вона може бути частково змінена, але її не можна скасовувати. Бо тоді ми ніколи не досягнемо якогось результату, чи на національному рівні, чи місцевому самоврядуванні. Щодо того, хто буде головою громади, чи я когось готую, так, я бачу там людину чи людей, які поряд з нашою командою, які так само живуть десь приблизно роботою, як я. Там начальник водоканалу у нас такий Віктор Гордієнко. Він був 5 років, 4 роки тому просто успішний малий підприємець, так, малого рівня. Зараз він найкрутіший керівник. Ми витягнули з ним разом з підприємством водоканалу з банкротства. Ми подали воду в місто, ми збудували очисні. Він сформував колектив молодих хлопців і так далі. Я бачу в ньому, навіть на парламентських виборах минулого року, так, коли ми там пробували, я все там людям казав, що вони люди, а ви нас лишаєте, хто буде головою? Я кажу, от міський голова буде Гордієнко. Але це так, ну, це на рівні от таких наших комунікаційних моментів. Але є одна цікава річ. Є один хлопець в Чорткові, Назар його звати, який дуже крутий в театрі, в культурі, в молодіжній раді, якому я пообіцяв, що коли він стане дорослим, і він я в ньому бачу бачу в ньому міського голову. І що ви думаєте? Я не знав про це. Я дізнався тільки от цього року під час Коляди. Він поступив в Київ, він вчиться в Києві вже на другому курсі, на державному управлінні, і він дійсно мріє отримати вищу освіту і повернутися в Чортків, щоб брати участь в виборах. Я колись йому це сказав так жартома, а зараз він додає своєму розвитку, і все, я тепер, ну, публічно кажу, Назаре, ти будеш міським головою, питання часу коли, якщо захочеш. Тобто, ну, такі, знаєте, ідеї, або такі молоді люди, вони додають такої мотивації, і коли я йому говорю, як міський голова, діючий, що ти будеш, а він робить крок і поступає вчитися на державне управління, значить, він буде. Питання часу. Дуже важливо, щоб всі розуміли, що посади – це відповідальність і служіння людям, і мали так. Приклади, які надихають, хороші приклади, а не ті, які ми бачили. Є ще запитання. Чи залишили бібліотеки в селах з населенням 500 чоловік? Що я бачив це питання. Робити? Бачу це питання. Так. В нас є, в нас дійсно, наприклад, село Пастуше живе 320 людей, і там є бібліотека радянська, так, радянського типу, або нереформована українського типу. У нас є село Бичківці, якому живе там 750 людей, там є бібліотека. Є село Скородниці, 630 людей, там є бібліотека. Є село Біла, в якому живе 3750 людей, там є бібліотека. Є село Росохач, в якому живе 1560 там людей, там є бібліотека. Є село Горішня Виганка, в якому живе 1300 людей, там є бібліотека. Є село Переходи, в якому живе 670 людей, і там теж є бібліотека. Зараз ми працюємо над проєктом, що буде бібліотека громади центральна в Чорткові. Буде при будинку культури в селі Білому. Буде такий центр, гарна реформа, центр надання культурних послуг, і там буде базова така бібліотечний простір, який буде надавати послуги бібліотеки для тих дітей, які з двох сусідніх сіл. Чи ми будемо в тих селах закривати? Ми будемо робити такі об'єднання на базі шкіл. Якщо ми збережемо школу, якщо там народжуються діти, якщо там ми бачимо перспективу цієї школи, бо у нас є проблема зі школами, з освітніми, бо там у нас є діти, 50 дітей в школі, такого не може бути. Як би там люди не хотіли, ми повинні цих дітей посадити в шкільний автобус, відвезти за 5 кілометрів в опорну школу, і ми це будемо робити, якби цьому всім не подобалось. Але там, де є перспектива, ми будемо об'єднувати оцю бібліотеку шкільну і колишню сільську, для того і зробити її трошки прогресивнішу, в частині тому, щоб діти самі запропонували модель. Приймається це неправильно. Я готую громадян на мене кожного місяця або кожні два місяці відкриті збори в кожному селі. І я прямо на зборах, де присутні там 50, 100, 200 людей, говорю, от бібліотека, ви в неї не ходите. Чому? Всі мовчать. От ви хочете її? От ідіть в неї. Чому ви там книжки не берете? Не всі мовчать. Ну, власне, то вам така потрібна, і покажу в грошах, що ми там тратимо на утримання бібліотеки 150 тисяч гривень на рік. Це не гроші для 200-мільйонного бюджету Чорткова. Але кожна гривня важлива. І послуга найважливіша. Тому, чи ми будемо закривати, ми будемо їх трансформувати. Можливо, десь і закриємо. Але це не має бути боляче. Ми знайдемо цей шлях ефективний в Україні. Дякую, пане Володимире. Останнє питання довго тримає вже руку Іван Гаврилюк. От, пане Іване, якщо можна коротко, і вас також був якраз ваш коментар, що в сучасних бібліотеках кожного року має бути поповнення збіркою кращих творів, які отримують
нагороди в Україні. Ми, зокрема, теж поширювали твір «Книга року BBC 2019 року», книга Тамари «Горіхи зерня Доця». Неймовірна розповідь про російську збройну агресію проти України, ну і боротьбу України, теж рекомендуємо. Ми теж поповнюємо такими патріотичними книгами. Будь ласка, пане Іване, вам останнє запитання. І будемо дотримуватись часу. Ми трохи вже, як скажімо, перейшли, але багато питань, тому, будь ласка, ставте ваше питання. Пане Володимир, дивіться, цього року, тобто ваша громада поповнилась багатьма селами, які дуже віддалено фактично від міста Чорткове. Ні. Пане Іване, почекайте. Ми чи не єдине місто в Україні зі статусом міста обласного значення, до якого ми об'єднали тільки 7 сіл. Найдальша точка – це 15 кілометрів від Чорткова. Це була моя тактика, була моя стратегія зробити так, щоб громада не була з 30 сіл. Я не вважаю, і ніколи ніхто не переконає, що 30-25 сіл в громаді – це ефективно. Це інші, це те саме, що було при районній владі. Тому зробив все для того, щоб Чортків мав тільки таку громаду в такій конфігурації. Тому вона у нас маленька, компактна і найкраща. Скажіть. Дякую, пане Володимир. Скажіть, будь ласка, питання, просто які задати. Питання, яке я хотів задати, це, виходить, от села, які, скажімо, десь пропали. Пане Іване, ви... Такою урбанізація йде, розумієте? Тобто ніхто не залишається. Яка ваша політика і які заходи ви зробите для того, щоб населення там залишалося і що там потрібно розвивати, щоб вони не виїжджали звідти? Дякую. От бачите, я вас не бачу, я вас не знаю, але ну, от, якщо ви таке запитання задаєте, то в цій країні є шанс. Оця країна має шанс, якщо такі питання задають. Політика моя, вона тільки формується. Я не знаю всіх рішень, і я ще не вивчав досконало всіх рішень, як можна зробити так, щоб в селі залишилися жити люди. Бачу дві проблеми. Чому так не є, або чому так стається? Земля. Дійсно, завжди земельний ресурс був ключовим для розвитку сіл. Ну, не кращий приклад, абсолютно поганий приклад колгоспи, але історія була така, що була робота, і на гектарі землі працювало там умовно там 20 людей. Зараз з розвитком технологій, і це правильно, з точки зору там бізнесу, що на один гектар обробляє там одна людина чи дві людини, так? І так далі. І це є для підприємців добре, для громадян погано, бо в селі головним ресурсом, де є земля, немає роботи. Тобто 500 людей, які живуть в селі там Скородинці, в них є там 1200 гектарів розпайованої землі, а працює на цьому підприємстві тільки 20 людей. А колись працювало 200. Що я пропоную? І ми про це зараз говоримо в кожному селі. Люди, які вміють або хочуть займатися на землі, і ці приклади вже є в Україні, з малим фермерством, з садівництвом, з ягідництвом, з вирощуванням різних фруктів, овочів і так далі, ми будемо з громади давати цей фонд, буде давати ці гроші. Там хтось був написав коментар, що краще відсотки погашувати. Я не погоджуюся. Бо відсотки, коли ми гасимо по кредиту, ми віддаємо в нікуди ці гроші комусь там власнику банку. Коли ми позичимо гроші і нам повернуть ті самі гроші через рік, вони максимум знеціняться на курсі, курс гривні. Так, що ми втратимо. Але ми не платимо відсотків нікуди. І це не мотивує. Бо коли ми за людину платимо відсотки, людина себе там дуже комфортно почуває. А коли ми даємо і не знаєш, що має повернути, це зовсім інша мотивація. Тому я пропоную зараз на кожній зустрічі в громаді, кажу до людей, у вас є 2 гектари, у вас є гектар, у вас є городи, робимо кооператив, давайте вирощуємо полуницю, вирощуємо сливи, вирощуємо, що хочете, овочі. Ми вам на це даємо на обладнання, дамо гроші. Ви їх потім повернете. По-різному можна цю модель спрацювати, але ключове в селі – це робота. Якщо в селі не буде самозайнятості, ми ніколи там не тримаємо людей. Тоді люди продовжують тікати в Київ, тікати в переповнений Київ, в Львів, в Тернопіль і так далі. Це одне. Друге. Кожного року я в березні місяці, останніх 4 роки, 3 роки, останніх, ну, в тому минулому році не було, в 20-му, було в 19-му, 18-му. Я приходжу в школу до кожного класу випускників. І я питаю, я спілкуюся з ними годину часу, урок з міським головою, з 11-класниками. І я питаю тих дітей, куди ви плануєте поступати. Вони мене називають свої навчальні заклади, називають професії, які вони вибирають. Мене дуже це турбує. І це
катастрофа. Зараз, ну, це окрема тема розмови, що поступають в Європу, тікають з України там або в Київ. Питаю їх, чому вони не повертаються назад, що потрібно, щоб вони повернулися, і спонукаю їх до практичних професій. І, ну, і чую їхню думку, що зробити для того, щоб вони в селі продовжили працювати, щоб вони в Чорткові продовжили працювати. Що потрібно? Ці діти в 16 років клас, кажуть класні ідеї. Ну, часто не виконають, такі важко виконати, але вони це говорять. Відповідно, в село потрібно привезти ту, знаєте, колись Радянський Союз, імперія вбила в українців, такі, знаєте, вбивала, так, ну, не вбила, слава Богу, а вбивала це підприємництво, оце куркулями називали. Це хороше слово куркуль, бо він створював, він давав роботу, він сам організовувався і так далі. Нам потрібно це мале фермерство і мале підприємство вернути в село. І зараз оце передача земель, які нам передали з Держгеокадастру, що залишилося, верніше, так? Ми зараз принципово, і кажу всім головам громад, хто тут є, чи депутатам, не роздавайте землі по 2 гектари за кожну написану заяву. Не можна цього робити. Я розумію, що всі хочуть мати там гектари, потім їх продати чи ще щось. Земля в селі має давати ресурс цьому же селу. На аукціони. У мене нова сесія в п'ятницю, у нас в п'ятницю сесія. Ми виставимо на аукціон там порядка 200 гектарів різними конфігураціями в різних селах, які нам передали за межами населеного пункту. Тільки аукціон. І тільки тоді ці гроші будуть приносити дохід. Бо якщо ми роздамо просто людям, може бути і випадок постійного користування, може бути і ОСГ, але тільки під створений вже кооператив чи фермерське конкретне підприємство. Тільки так. Коли люди в селі самі працюють або самоорганізувалися з кимось. Бо віддати людині землю, а вона потім здасть комусь в оренду за 200 кілограм пшениці, ну це катастрофа. Тому тут вчимося працювати всі разом. Ну це довга тема розмови, ну це моя думка. Вибачте. Дуже дякуємо за такі живі емоції. Відчувається, що це йде боротьба за той життєво необхідний ресурс для того, щоб мати можливість далі розвитку громади. І тут теж відчувається такий стратегічний підхід. От, друзі, дякуємо сьогодні Володимиру Шматьку, який є міським головою міста Чортків, Тернопільська область. Сама я закінчила школу в Підволочиську, тому пишаюся, що є такі прекрасні люди, які надихають інших голів об'єднаних територіальних громад своїм конкретним прикладом. От, і я переконана, що мешканці якраз міста Чорткова щиро вдячні. Хоч спочатку, я думаю, вони не розуміли, навіщо очисні споруди, от, і навіщо витрачати 47 мільйонів гривень, але тепер, сортуючи сміття у власних квартирах, вони стають більш екологічно свідомими. А відповідно, це теж і такий заклик до майбутнього, питання якості нашого життя і питання тривалості. О, також я хотіла би подякувати пану Володимиру за його дійсно креативність, небайдужість, те, що він не цурається будь-якої праці, і сніг може чистити не для піару, а тому що дійсно надихнути інших, от, і показати, що він, як і всі члени громади. Сьогодні була прекрасна, лекція, досвідом поділився пан Володимир в рамках нашого циклу семінарів «Практичні кейси» успішного місцевого самоврядування, особливо для новостворених громад, це важливо. Зразу анонсую, що 23 лютого у нас буде тема «Як збалансувати податкові інтереси громади та бізнесу». Серед лектором буде Оксана Продан, яка є відома серед підприємців малих, середніх, була представником Комітету з питань податкової політики, народним депутатом. От, тісно співпрацює із мером Києва, от представниця партії «Удар», але ми наші всі семінари, вони є аполітичними, тому що ми підтримували, зокрема, на місцевих виборах людей різних політичних сил, але достойних, і ті, які дійсно працюють на зміну покращення громади. От, отож, ще на завершення, приємно, що пан Володимир поділився своєю стратегією не лише міста, але й власною стратегією. Ми побажаємо в його амбіціях досягнення цілей. Звісно, ми зараз читаємо слова подяки, задоволення від вашої лекції. Я думаю, що це якраз і є одне з важливих завдань, щоб українці могли надихати один одного. От, і ще коментарі, що ви праві щодо фермерства. І я теж вірю, що якраз саме малі, середні фермери, які будуть зацікавлені не лише в створенні робочих місць, але й також в розвитку культурному, історичному, там, де вони живуть,
от невиснажені ресурси. Тому, пане Володимир, дійсно, багато вам сьогодні, неймовірно ви гарні, мотиватором є. Я думаю, що це якраз, ви знаєте, є одне з теж важливих завдань наших семінарів – це приклади, які надихають. Ці живі історії успіху. І тому дякуємо, що ви після першого, скажімо, першого каденції не втомилися, пішли служити людям далі. От, а громадян я закличу цінувати тих людей, які щоденно зранку до ночі, жертвуючи можливостями побути з власною родиною, працюють на благо громади. От, тому що в газети «День» є книга «День вдячності». І чим більше українці навчаться дякувати один одному, тим у нас буде міцніший фундамент для будівництва сильної держави. Ну і на завершення я хотіла би все-таки побажати вам, щоб до двох прекрасних донечок у вас з'явився прекрасний синочок. Україні треба воїни, в нас є захисники, і ми дякуємо всім родинам. І я знаю, що ви теж в цьому питанні якраз турботи про ветеранів, турботи про військових, їхніх родин, ви теж займаєте дуже принципову позицію. От, і теж за це вам дякуємо, тому що ми не сумніваємося, що Україна переможе. Московія, яка 300 років тому вкрала назву України Русі, перейменувавши себе Петро І на Росію, вкравши Україна Русь, нашу назву. От потім вони почали красти території, і зараз Путін дивується, що за геополітичний проект. Спершу назву нашу поверніть. Тому я впевнена, що в російській війні проти України Україна переможе, і наша місія в 21-му сторіччі значно вища, ніж просто перемогти агресора, але й взагалі сприяти трансформації всього пострадянського простору. І тому успіх таких громад, як Чортків, де такі прекрасні голови міські, якраз і має надихати вище керівництво держави бути більш амбітним і для того, щоб Україна процвітала. Дякуємо всім. Пане Володимир, будь ласка, ще вам на завершення і будемо, як то кажуть, завершувати нашу лекцію. Пані Ганно, ну, дякую. Буду дякувати вам, 15 хвилин. Пані, дякую ні, за все, те, ми, нас те, що ви робите. Я скажу дві позиції, два побажання. Ну, перше, дякую вам, пані Ганно, і всім, хто організовує цей проект, всім партнерам і всім платникам податків, хто долучений до цієї важливої школи, школи комунікації і позитивного якогось досвіду. Це дуже важливо. Це того, що не було в Україні останні 30 років. Спілкування всередині країни. Дякую. І всім, хто сьогодні писав, брав участь в цьому ефірі, хто дивиться нас, хто писав запитання, задавав їх тут в ефірі, бажаю простих, зрозумілих речей кожному українцю і кожній українці. Бережіть себе, бережіть Україну, народжуйте дітей спільними зусиллями в нашій країні обов'язково. Все буде добре. До побачення, до зустрічі в Чорткові. Подорожуєте, проїжджаєте, напишіть, подзвоніть 067-402-2691. Зустріну з поїзда, поселю в готель, проведу далі, прогостимо сніданком, обідом. Це не важливо. Важливо те, що ми це робимо заради нашої країни, коли ми відкриті один до одного. Дякую. Дякуємо вам. До зустрічі в Чорткові. Вам успішного заходу в березні, коли зберуться голови громад Тернопільщини. Так. А всіх запрошуємо на 500-річчя святкування в наступному році. Буде масштабне дійство. Тож всім гарного вечора, пане Володимире. Дякуємо вам за прекрасну лекцію.